відчув тебе з великою чи як вона себе почуває, та що можна очікувати в ході проведення справи, так чи хвороба може бути звільнена, на жаль, вона не почує, але, мабуть, що про це не знає ніхто, і що я сказав, що вони докладають все зусиль, аби змінити українську родичицю і не мати так її тримати за. Ну і звісно, міжнародна спільнота також саме і теж хоча б надіюся, що звільнили якомога швидше. Ми продовжуємо рано по-українську. Разом подивимося з каналом Європейської столиці. На столичних вулицях відбулися світові сцени дії, а просвітні поводи, які звітили п'яні, які посадили на лава. Yeah.